Які ще блага, а що ще доброго принесла нам Австрія на Закарпаття, крім запрета православ'я? Захватом Австрії Закарпаття русини стали кріпосними. В Європі і в Росії люди були кріпосними, а в Венгрії або на нашій території Карпатської Руси люди оставалися свободними століттями. До Урбарія русини були свободним народом, пользувалися волоським правом, право переїзду. 15 років пожили в одному селі, перейшли, наприклад, 2 кілометри рядом і вже ніякі налоги не платять. Не любили платити налоги, бо тоді Австрія або другий просив налоги, ніч не давав. Держава в той час не давала їм ні пенсії, ні зарплати, ні медицину, ні соціальної. Та за чим туди було платити їм налоги? В центрі Європи русини майже 600 років не платили нікому налоги. Ну, по крайній мірі, це було чудесно. А от коли прийшли сюди воїни австрійці, то вони, як педанти, порядники, упорядочили все. Як? Обложили всіх налогом. Без права переїзду і закріпостили. Так от треба себе пам'ятати, і в школах діти вчити, що діти не рвіться до австрійців, до Європи. Там вас чекає нове кріпосне право. А прийшли австрійці, усіх закріпостили, пересчитали, обложили налогами і об'явили – все в порядку. Прийшла совєтська власть, заново закріпостила граждан, помнимо, Свободної Республіки Подкарпатської Русі забрали наших людей, десятками років не давали паспорта в руки. Спочатку захватили нас, завели русинам кріпосне право, а в кінці кінців догаздувалися ми до того, що в 20 віці австрійці почали просто звозити русинів у концлагеря, такі як Талергоф і Терезін. І заслужено утратили русинов, австрійці, як своїх граждан. Не тягне нас туди більше. Ми пам'ятаємо дуже тяжкі картини кріпосничества австрійського і смерті наших людей у концлагерях Талергоф і Терезін, оцінку юридичну і судебну, котрому не дано і донині. І ясно, що хто підтримує народ, того підтримує сам народ. Історія показала, що всі влади попередні, котрі не признавали русинов, неумолимо їх тратили. Ця фраза давно звучить у середі русинов. Її стоїть повторити. Усі попередні влади, котрі не признавали право русинського народу на те, щоб бути просто русинами, ці держави неумолимо їх тратили. І що удивительно, русини на це ніколи не брали оружие в руки. Якось Боже провидіння само наказувало такі власті, такі держави і імперії розпадалися на порох. То ті асимілятивні народи і націоналістичні власті, які посягали на божественне, природнє право народу називатися своїм іменем, а не іменем, якісь там учені, укровчені виробили, що, мол, знаєте, русинів, не знаємо, куди однести. Ето ми не знаємо, куди вас, учені, однести. І спробуючи на нас людях, технологія швидкої асиміляції путем інтегрального націоналізму, коли Ісуса Христа, книжники і фарисеї, щоб підставити, сказали: «Господи, ми знаємо, що ти нелицеприятний, ну скажи нам, це можеш давати подать?» Тобто платити податки. А потім ще усилили питання. Так, давати чи не давати? Що Ісус міг повісти? Якщо б сказав платить, то казали б: видите, люди, який Ісус не чувствує болі народа, що власті нас так граблять, а Він каже: платіть. Друга відповідь Ісусова: не платіть. Ага, значить, уголовне діло, сепаратизм і зміна родині закликав не платити налоги. І в Ісуса не було другого виходу, як сказати їм: дайте мені монету. На чиє зображення? Цесаря, імператора, так і віддавайте кесарю кесарєво, а Божоє Богові.
І ми нині кажемо, Господи, дай нам, щоб ми були способні віддавати кесарєво кесареві, а Божоє Богові. Но стоїть ніколи не забувати нашу славну історію свободно проживаючих русинських людей або русинського народу, котрі сохранили свій язик, культуру, релігію і нині перед лицом цілого світа осталися, сохранилися компактно проживаючим народом, що для таких противників русину ціла проблема. Бо воістину ето чудо із чудес. Русини у себе дома, русини по-русинськи говорять. Русинський Закарпаттю язик межетнічного такого спілкування, відношення. Русини мирний народ. Русини в Закарпаттю матриця, на котрій мирно вживаються всі національності, котрі пішли в Закарпаття. Чудо, Господи, дай, щоб ніколи такий час не прийшов, щоб на тій землі нашій число русинів зменшилося ниже 70%. Віримо, що так усе буде.